Попереду на Хмельниччині прогнозують нічні заморозки та потепління до кінця тижня. Вже найближчої ночі з 8 на 9 травня можливі заморозки. Температура повітря коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла. А ось день буде 10-14 градусів, мінлива хмарність та без опадів. У середу 10 травня нічна прохолода ще відчуватиметься, адже прогнозують від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. В день на півночі та центрі Хмельниччини 11-13 градусів тепла, а ось на півдні до 14 градусів. Опадів не прогнозують. У четвер та п'ятницю прогнозують схожу погоду. Вночі 11-12 травня температура повітря підніметься до 4-5 градусів. А ось день 13-14 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і також без опадів. На вихідні прийде потепління. У суботу 13 травня прогнозують 5-7 градусів вище нуля, а ось вдень значно тепліше – від 14 до 17 градусів тепла. На півночі Хмельниччини – можливо і до 19 градусів з позначкою «плюс». У неділю ще тепліше. Вночі стопчики термометра коливатимуться в межах 7-9 градусів. Денна температура повітря становитиме 17-20 градусів. Щоправда, прогнозують похмурий день, але без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.